Електронні підручники – це безкоштовна і доволі зручна альтернатива паперовим оригіналам. Сьогодні це нововведення набуває шаленої популярності серед школярів. Зазначимо, ініціатор проєкту «Електронні підручники» – Тернопільський благодійний фонд «Magnetic.org». Нині проєкт вийшов на всеукраїнський рівень. Станом на 1 вересня було вже роздруковано і надано плакати 30 школам Тернопільської області. Відповідно, зараз ми вже співпрацюємо з містом Рівне, з Чернівцями і з Вінницькою областю. Ну, відповідно, ми активно працюємо над тим, щоб вийти на, взагалі, охопити всю Україну, щоб це було доступно для усіх. Зараз, на даний час, наші плакати є розміщені на нашому сайті Magnetic.org і вільні для завантаження в форматі А1. В принципі, будь-який директор школи чи будь-який активіст може роздрукувати плакати від 1 до 11 клас і просто принести в школу. І діти зможуть їх використовувати для завантаження книг. Книжки – це, звісно, це дуже добре, це перше, що має бути, але прогрес йде вперед, і потрібно це використовувати. Ми його не зупинимо, ми можемо його тільки використовувати з користю для себе.